Шановний педагогічний колектив Запорізького державного медико-фармацевтичного університету, студенти з Болгарії, Міжнародного факультету, група номер 1, вітають вас з прийдешніми новорічними святами і бажають вам миру, радості і затишку. Викладач на цей новий рік ми бажаємо вам святкового січня, ястрового, лютого, успешного березня, безтурботного квітня, прибутково травме, щасливого червня та радості, яка триватиме 3 липня по листопад і бадярого грудня, 3 новим 2024 роком. Кожен рік – це подарунок, який дає надію на нові можливості. Ми всі щиро та дружно вітаємо вас з дивними, чарівними і довгоочікуваними святами. Хай новий рік для вас буде легким, вдалим, щасливим і добрим. Бажаємо виконання заповітних бажань, міцного здоров'я, успішних починань і великої радості в кожному дні нового календаря. Новий рік без лабіринтів буде і негаразди всі забуде, щоб не складалися продуктивно і вам творялися активно, щоб ви не пишалися собою і надягалися красою. Слово нові віщує нові сподівання, очікування. Тож бажаємо вам, викладачі, щоб принесший рік виправдав ваші надії та мрії на всі 2024%. Щасливого нового року, успіхів і здійснення мрій, вірте в дива! Новий рік завжди асоціюється з казкою. Бажаємо вам, викладачі, казкового настрою, позитивних емоцій, від спілкування зі студентами, від роботи, від свого захоплення, від життя. Новий рік – це завжди сподівання на краще. Бажаємо, щоб вони справдилися. Бажаємо вам на годину благополуччя та успіх у вашій нелегкій, але дуже потрібній справі. Ваші студенти дуже вдячні вам за ваше терпіння і доброту. З Новим роком та Різдвом вас! Бажаю вам щастя та добробуту, гармонії та любові, здоров'я та удачі. Нехай цей новий рік принесе із собою тільки бажання, сюрпризи та чудові дарунки долі. З новорічними святами вітаємо чудовий педагогічний колектив університету. Від усієї душі бажаємо вам радості і щастя, великих успіхів, чудових ідей і міцного здоров'я. Ви даруєте нам світло знань, і нехай новий рік подарує вам багато щасливих днів, удачі, наснаги в роботі. Нехай ваш новий рік буде наповнений цікавими відкриттями і успішними проектами. Вітаємо і бажаємо вам побільше здібних студентів, які будуть радувати вас своїми успіхами, насолоджуватися своєю роботою і завжди бути на позитиві, творчого натхнення, професійних успіхів та радості від вашої щоденної, нелегкої, але такої необхідної всім праці. Шановні викладачі, дякуємо за вашу покоровну працю, терпіння і чуйність. Ми завжди з задоволенням ходимо на ваші заняття. Ваш професіоналізм робить кожне заняття цікавим і незабутним. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я, оптимізму, удачі та гарного настрою. Успіхів вам у новому році!